Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сумки для підводного плавання загалом. На нашому каналі вийшло вже дуже багато відеороліків по сумках. Сьогодні ми пройдемося трошечки по всім, які вони бувають, щоб ви могли знати, що конкретно вам треба шукати, коли вибираєте сумку. Бо це може бути як отакий звичайний баул водонепроникний, в якому речі можуть бути сухі, навіть якщо сумка впаде в воду, виглядає він як рюкзачок, до сумки сітки, яка може зберігати багато-багато обладнання, але якщо воно все впаде в воду, воно буде мокре. А сіткою вона зроблена для того, щоб вода спокійно могла з неї витікати. Тобто для мокрого обладнання, яке буде в такому місці, де вода вам не заважатиме, ця сумка пригодиться ще й як. Сумки можуть бути для ласт звичайні. Для ласт можуть бути сумки, сітки звичайні, пляжні. Також сумки є для регуляторів спеціально, окремі сумочки. Сумки-сітки для риби та сумки-сітки, як, наприклад, оце для лобстерів. Тобто тема сумок дуже-дуже така обширна. Сумки для дайвінга, починаючи з отаких маленьких до таких самих, але об'ємом не 43 літри, як ця, а 143 літри. Тобто здорові сумки з колесами, з ручками, які виглядають як звичайні чемодани, але пристосовані спеціально для дайвінгу. Якщо вас цікавить ця тема, можете шукати відео, є на нашому каналі, або напряму звертайтеся в наш магазин «Батискаф». Наші менеджери розповісуть вам все, що знають про сумки. А якщо ви прийдете до магазину «Батискаф», ще й можете подивитися, пощупати, потрогати і таке інше. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, заходьте на наш сайт, до наших магазинів «Батискаф». Слава Україні, слава героям, до побачення.